Вітаємо на серії розмов Офісу зовнішніх зв'язків громади БХІ України на тему відновлення України. Мене звати Владислав. Під час попередньої розмови ми говорили про важливість духовного принципу і, зокрема, принципу єдності. Ми розглянули, що таке єдність людства, в чому секрет ідеальної єдності та як вона пов'язана з досягненням миру. Ми наголошували, що справжній мир є похідною єдності, а досягти його без справедливості неможливо. Сьогодні продовжуємо розмову та разом з Тетяною поміркуємо про духовні та соціальні аспекти справедливості, а також її дію в міжнародному рівні. Поговоримо про прощення і помсту, і про методи досягнення соціальної справедливості. Також наведемо приклади конструктивної роботи БХІ в розбудові нового суспільства. З початком війни для нас гостро постало питання справедливості. Спільний біль і прагнення справедливості у досягненні миру гуртують нас і роблять сильнішими. Мир для України має дві складові – відсутність зовнішньої загрози і мир всередині країни. Надзвичайно важливо, щоб суспільство відчувало присутність справедливості як зовні на світовому рівні, так і у всіх державних процесах та в юридичній системі. Це справедливість в її соціальному вимірі, який виник в сучасну епоху. Тобто кожен індивід на рівні з іншими заслуговує на економічні, політичні, соціальні права та можливості. Але спочатку хочу акцентувати увагу на духовному. Справедливість є частиною вищого порядку речей і божественного замислу. Багато релігій, філософських традицій включають в себе концепцію справедливості як невід'ємну частиною своїх духовних вчень. З допомогою справедливості, за словами Бахаова, людина може бачити власними очима, а не очима інших. Вона не потребує посередника для осмислення речей, а має внутрішній механізм оцінки того, що є правильним, а що хибним. Так, це Богом даний інструмент. Мета справедливості – встановлення єдності між людьми. Справедливість з одного боку може розглядатися як виявлення любові і добра, а з іншого боку – це засіб наведення порядку в світі. Помилково вважати, що релігія вчить не противитись злу в усьому, як нібито витікає із нагірної проповіді Христа. Якщо тебе хто вдарить у праву щоку, підстав йому ліву. Це в особистих стосунках люди мають послуговуватись любов'ю і прощати, проте в колективному вимірі має бути затверджена справедливість. І так само потрібно розмежовувати помсту і покарання як відповідь на кривду. Ну так, у взаєминах з іншими людьми людина не має мститися. Помста спрямована на те, щоб угамувати сердечний гнів. Тим самим за одним злом слідує інше зло. Тож зло в світі збільшується. Як казав Абдул-Баха, різниця лише в тому, що одне зло сталося раніше, а інше пізніше. Проте це зовсім не значить, що злочинців треба прощати. Це привело би до безладу і загрожувало би існуванню суспільства. Деякі люди надзвичайно жорстокі. За словами Абдул-Баха, вони ніби кровожерливі вовки. Не карати їх – це значить прирікати невинних, мирних людей на страждання і смерть. Навпаки, покарання злочинців – це прояв милосердя до людства. Не помста, а попередження злочинів, щоб інші не наважувались чинити подібне. Вірно.
І слід розуміти, що вчення Христа про милосердя і прощення не передбачає, що у випадку нападу на вашу країну, ворогів, які вчиняють насильство, грабіж, ви маєте терпіти і дозволяти подібне. Прощення стосується взаємодії між індивідуума, коли одна особа якось образила іншу, проте суспільство зобов'язане захищати гідність і безпеку своїх громадян у випадках агресії. Також справедливість має бути затверджена і на міжнародному рівні. Вчення Бахаї містить чіткі принципи щодо справедливого ладу між державами. Бахаулла чітко вказав: якщо будь-який правитель атакує іншого, всі інші правителі повинні об'єднатися і відповісти йому. Це відмінить потребу в озброєнні, крім необхідного для захисту держав та підтримки внутрішнього порядку. Правителі повинні разом зробити такий крок, щоб захистити людство від тиранії і забезпечити мир і стабільність всім народам. Я хотів би повернутися до аспекту соціальної справедливості. В сучасних дискусіях по-різному підходять до розуміння соціальної справедливості. Часто її розглядають з точки зору розподілу ресурсів між різними соціальними групами і владою, чи прозорості політичних і судових структур. Хочу запропонувати таке визначення. Соціальна справедливість – це умови, що дозволяють кожній особі та соціальній групі реалізувати свій потенціал і сприяти загальному розвитку суспільства, що також відображається і на їхньому власному успіху. Питання лише в тому, як цього досягти. Існують різні методи досягнення соціальної справедливості. Окрім законів і судової системи, це можуть бути і повстання, акції і протести, а також форми ненасильницького опору. Однак більшість досліджень свідчить, що ненасильницькі методи мають більшу ефективність, бо вони отримують більше суспільних симпатій і їх легше мобілізувати. Однак і ненасильницькі методи теж можуть бути протирічивими та вести до конфронтації. Методи, які ми використовуємо, визначають цілі, які ми досягаємо, як казав Ганді. Новий суспільний лад не може виникнути з використанням насилля, оскільки засоби та цілі соціальних змін повинні бути узгоджені між собою. Досвід Бахаї показує, що найбільш ефективним способом сприяння суспільним перетворенням є організовані прояви конструктивної волі. Таким чином, спільнота зосереджена на систематичній побудові нового суспільства, уникнення насилля та гноблення. В Ірані громада Бахаї продовжує стикатися з систематичними переслідуваннями. І вона зайняла позицію конструктивної стійкості в умовах тривалих репресій. Відповідь Бахаї на гноблення полягає в тому, щоб ані підкоритися, ані набути рис гнобителя. Як каже Всесвітній дім справедливості, жертва гноблення може подолати його за допомогою внутрішньої сили, яка захищає душу від озлобленості та ненависті та підтримує послідовні принципові дії. Іншу ілюстрацію конструктивної роботи Бахаї можна побачити в зусиллях розробити більш справедливу та інклюзивну систему демократичного правління. Громада Бахаї не має духовенства, всі люди, і жінки, і чоловіки рівні перед Богом, натомість вона організовує свої справи
через демократично обрані збори на місцевому, національному та міжнародному рівнях. Її унікальна система виборів повністю вільна від виборчих кампаній, конкуренції і переслідування власних інтересів. Усі повнолітні дорослі мають право голосу на місцевому та національному рівнях. У рамках цієї системи обрані особи беруть на себе відповідальність служити на посадах, до яких вони не прагнули. Таке служіння характеризується особистою жертовністю, а не накопиченням влади і привілеїв. У громадах Бахаї України вже понад 30 років діють місцеві і національні духовні збори. І в наступному уривку Національні духовні збори Бахаї України привітають вас зі Святої Землі, з гори Кармель у Хайфі, де навесні 2023 року вони брали участь у виборах Всесвітнього Дому справедливості. Любі друзі, добрий день. Ми вітаємо вас на святій землі. Ви навіть не уявляєте, скільки людей молиться зараз за Україну, за кожного з вас і за те, що в нашому житті були духовні перемоги. Дякую, Тетяна. Далі ми плануємо зустрітися з вірянами Бахаї, щоб продовжити розмову про їх конструктивний вклад в розбудову нового справедливого суспільства. Слідкуйте за появою нових відео на нашому каналі. І до зустрічі! Побачимось!